моя любове, я перед тобою. Одноіменний вечір романсу та поезії відбувся у Івано-Франківську. Його організували місцеві студенти. Багатство національної культури молоді митці представили творами відомих українських музикантів і поетів. Серед них Тарас Шевченко, Микола Лисенко, Ліна Костенко. Такі творчі вечори – найкращий спосіб популяризації класичного мистецтва серед людей. У нас є українська культура, у нас є українська музика, пісня, у нас є чудові поезії. Для того, щоб витягнути молодь і старшу вікову категорію людей з інтернету, з телевізорів, щоб чимось їх зацікавити, щоб ми стали на крок ближче до культури. Тарас Павликівський – вокаліст. В Інституті мистецтв уже 2 роки опановує академічний вокал. Зізнається, почав співати ще у дитинстві. На його переконання, оперний спів є фундаментом у творчості артиста. Є багато дуже талановитих людей, але нема цих людей, які би підтримували їх і нас також. Нема людей, які хочуть нас підтримати і нам допомогти, і якусь користь дістати від нас, а ми від них. Творчі вечори – добра нагода зібрати разом поціновувачів мистецтва. Таких заходів вкрай не вистачає, особливо для молоді, нарікає краєзнавець Михайло Дейнега. Адже тут збагачується душа і приходить натхнення творити. Це є та класика, яка повинна бути доступна для нашої молоді, котра повинна включатися, котра повинна щось робити, творити, власне, то мистецтво і пропагувати, проповідувати його. Ми є спраглі, власне, тої високої музики. Вечір романсу та поезії у Івано-Франківську відбувся уперше. Надалі його організатори мають намір проводити різножанрові творчі концерти. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі. Thank you.